Звільнення голови суспільного телебачення викликало великий резонанс. Суспільне мовлення залишилось без керівника. Наглядова рада національної телерадіокомпанії достроково звільнила Зураба Аласанію. Дехто відразу заговорив про політичні мотиви. Якщо ти в новостях кожен день повторюєш фамілію президента, то ну нафіг ти не нужен. В свою чергу наглядова рада заявляє, що правління телекомпанії банально розкрадає і до того дефіцитний бюджет суспільного. Все-таки перетворили це структуру для відмивання коштів. Дивіться далі. Космічні премії та мізерні рейтинги Суспільного. У чому звинувачують Зураба Аласанію та його команду? Та за що його звільнили? Не перемикайте, буде цікаво. У 2014 році Верховна Рада України ухвалила закон про суспільне телебачення. Суть реформи – перетворити державне телебачення на незалежного суспільного мовника. За європейським прикладом, як BBC або Deutsche Welle. Проєкт повністю фінансується з державного бюджету. У 2019 році на Суспільне виділено рекордну суму – 1 мільярд гривень. Хочу підкреслити, копійка копійку, гривня в гривню. Всі потреби НСТУ, які вимагаються законом, будуть профінансовані відповідно до потреб телебачення. У 2015 році процес реформування державного телебачення очолив Зураб Аласанія. Та перші результати показали, що і так невеликий рейтинг державного каналу впав до історичного мінімуму – усього 0,5%. Команда реформаторів звинувачувала в усьому недостатнє фінансування. Саме брак коштів став причиною скорочення майже 3000 працівників по всій країні. Та особливий дисонанс на фоні тотального недофінансування викликали зарплати та премії, які отримували керівники Суспільного. Вони виписували собі дуже великі премії. Я зараз можу помилитися, але десь у межах 70 тисяч до заробітної плати, доволі високої, ще виписувалися ці премії. Згідно з контрактом, зарплата голови та кожного члена правління Суспільного становить від 60 до 80 тисяч гривень. До того ж, правління саме собі нараховувало премії, які сягали майже 200 тисяч гривень. Якщо врахувати, що премії виплачуються щоквартально, виходить кругленька сума на десятки мільйонів гривень. Такі важкі часи недофінансування, для себе вони премії виписують, ухвалюють рішення, для колективу – режим економії. Скажіть, будь ласка, це нормальна політика? Це так треба будувати Суспільне? Саме через брак коштів наприкінці 2018-го рядові працівники телекомпанії були вимушені масово піти у відпустку за власний рахунок. Грошей не вистачало навіть на зарплати. Та починати економію з себе керівництво Суспільного навіть і не планувало. Члени правління отримували, написано, 59 320. Будуть отримувати 172 800 в середньому. Тобто, якщо в нас тотальний дефіцит, якщо в нас економія, вони про себе не забувають. А найголовніше, скільки вони збираються підвищувати працівникам. Це дуже цікаво. Значить, працівники в середньому отримують 7325 працівники, а будуть 11 566 на 4 тисячі. Та звільнили Зураба Аласанію зовсім не за космічні зарплати. Як свідчить протокол засідання наглядової ради, причиною дострокового розірвання контракту стала банальна корупція. За аналізом фінансової звітності суспільного телебачення, видно, що Зураб Аласанія та його команда освоювала грантові кошти через підставні фірми. Виявлені факти ставлять суспільне мовлення під загрозу припинення донорської підтримки. Адже виявляється, що не лише вся країна корумпована, а й нове суспільне мовлення користується такими ж схемами. Про махінації з коштами Суспільного красномовно говорять відкриті кримінальні провадження. Генеральна прокуратура та МВС відкрили вже 6 справ за фактом розтрати коштів та зловживання владою керівництвом ПАТ НСТУ. В НТКУ відбувається порушення законодавства, а саме є факти корупції. Відповідно, національна компанія суспільного телебачення радіомовлення проводила тендерні закупівлі на суму більше 15 мільйонів. Сам тендер відбувався з порушеннями, що був лише один учасник. Відповідно,
Жодної конкуренції як такої не було. Зрозуміло, що це виглядає як заздалегідь організовану таку змову в корупції. Окрім цього, в протоколі засідання наглядової ради ПАТ НСТУ йдеться про наступне. В обхід статуту ПАТ НСТУ Алазанія делегував ключові виконавчі функції так званому директорату, фактично створивши паралельно до правління виконавчу структуру на чолі з виконавчим директором. За останні 15 місяців на оплату діяльності органів-двійників було витрачено понад 8 мільйонів гривень. Мова про виконавчого директора Суспільного пана Олександра Лієва. Він був в свій час міністром туризму в Криму під час правління Януковича, тобто при партії регіонів. Тобто ми говоримо, що, на жаль, але такі корупційні елементи прокрадаються на такі посади, які для суспільства є знакові, тому що все ж таки суспільне телебачення, воно би мало бути виглядати зовсім по-іншому. І сьогодні ми очікували від нього побачити все ж таки дійсно якусь якісну представлення роботи і ЗМІ, і те, що це була дійсно прозора структура, а не все таки перетворили це структуру для відмивання коштів. Як бачимо, факти, які свідчать про нахабну корупцію в структурі суспільного телебачення, роблять питання відставки Алласанії не таким вже політично вмотивованим. Право на свободу слова в наших реаліях життєво необхідне. Та головне, щоб за цими гаслами не ховались ті, хто на цьому намагається нагріти свої руки.